шалом, який не закінчує тренування, це робити сьогоднішнього дня. Дуже важливо, цей прийом схоже на прийом, в принципі, що колеги. Ми йдемо в бій потужно, тому що проведеться. Я стою в команді, він зійшов в бій потужно, потім йду вперед, вдиву, потім я довертаюся, я розумію, потім я вдиву, опускаюся, і цю важу я опускаюся, і далі мало приїжджаю, і піднімаюся. Права рука йде вздовж, ліва середина. Довертається.
Pić! Powiem, że jak ja to ciągnę. Trzy, błąd. Pić! Gore! Prawo ucinka, tutaj jest zadowolony wolą. A lewo ucinka, wolą. Cielę to. Pić! Raz! Oci! Linkie można dojść do ogona. Linkie dojść się. Pajczyk rozśmiele. Sila! Dowiadajmy się, proszę, gdzie jest wolą. Pić! Я справу мені покажи. Дані, молодець. Відставайте, молодець, на двоє.
Рівен Бога по нас карам. Thank you.
Ah, liga agora!
Хлопчики, давайте підтягуйтеся. Так. Знову пальчики пішли на пальчик. Високо на спинках, високо. Як можна вище, покажіть, що ви вирішили, що вони тут зробили. Так, молодці. На п'яточку, будь ласка. Тримаємо дистанцію. Це де пара? Не буду вчитися на резинку дуже, на резинку.
Так само, стрес на колено. Ми дивимося на пальчики. Ми ще на колено. Раз. Два. На пальчики. На пальчики.